На Коломийщині сталася аварія зі смертельним наслідком. У дорожньо-транспортній пригоді загинув 24-річний мешканець Замулинців. Крім того, за останній тиждень патрульні виявили 8 водіїв, які їхали за кермом п'яними. Детальніше про ситуацію на коломийських дорогах розкаже інспектор поліції Ігор Мельничук. 25.07.2016 року близько 6 години 15 хвилин на лінію 102 від станції швидкої медичної допомоги поступило повідомлення про те, що між селами села Замулинці та села Самаківці Коломийського району відбулася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено, що водій автомобіля Volkswagen Passat, рухаючись автодорогою Стрий Чернівці-Мамалига, не впорався з керуванням, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з вантажним автомобілем Mercedes-Benz. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Volkswagen Passat від отриманих трав помер на місці дорожньо-транспортної пригоди. Водій автомобіля Volkswagen Passat 1992 року народження, житель села Самаківці Коломийського району. Водій автомобіля Mercedes-Benz 1974 року народження, житель села Мамаєвці Кіцманського району Чернівецької області. Також на лінію 102 25.07.2016 року близько 9 години 20 хвилин поступило повідомлення про те, що в місті Коломия на перехресті вулиць Карпатська-Трильовського відбулася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що водій автомобіля Volkswagen Caddy, рухаючись вулицею Карпатською в сторону села Шепарівці Коломийського району, допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Golf, який здійснював маневр повороту ліворуч. Внаслідок зіткнення водій автомобіля Volkswagen Golf отримав тілесні ушкодження та був доставлений в Коломийську ЦРЛ. Водій автомобіля Volkswagen Golf 1989 року народження, житель села Рунгури Коломийського району. Водій автомобіля Volkswagen Caddy 1962 року народження, житель міста Коломий. По даному факту проводиться перевірка. За останній тиждень патрульною поліцією Коломийського відділу поліції було виявлено 8 фактів керування в нетверезому стані. 6 автомобілів було доставлено на арешт-майданчик, тобто водіїв відсторонено від керування. Найбільш поширені порушення, також при скоєнні дорожньо-транспортних пригод, в тих чи інших випадках, це є керування водіями в нетверезому стані. Хочемо звернути увагу водіїв на те, що президентом України підписано закон про зміни до адміністративного кодексу України, де посилюється відповідальність за керування в нетверезому стані. Згідно зі змінами, посилена відповідальність за керування в нетверезому стані, а саме перший раз, якщо що водій керує в нетверезому стані, штраф 10 200 та позбавлення права керування. Згідно другої частини, 20 400 гривень плюс позбавлення права керування терміном на 3 роки. Якщо втретє водій керує транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, штраф складає 40 800 гривень та позбавлення права керування терміном на 10 років. Коломийський відділ поліції звертається до водіїв не сідати за кермо в нетверезому стані, оскільки це є основною причиною скоєння дорожньо-транспортних пригод, яке загрожує вашому життю і здоров'ю та оточуючих людей навколо вас.